вітання. П'ятниця, 10 жовтня. Про події цього дня дізнаєтесь з вечірнього випуску новин. Де обіцяні квартири, запитують вдови героїв АТО. Кримський бізнес на вінницькій землі. ДТП під Ладижином забрало 3 людських життя. Вони поклали душу і тіло за Україну, а їхні сім'ї можуть залишитися без даху над головою. Дружини загиблих на сході бійців прийшли на сесію облради, аби запитати обранців, де квартири, які їм були обіцяні ще влітку. Тим паче, що гроші на їхні придбання вже кілька місяців, як виділили з держбюджету. Разом із вдовами правду шукала і наша Лариса Бондар. Вдови загиблих на сході військових прийшли на сесію обласної ради вимагати обіцяних державою квартир. Я вже чекаю 4 місяці. Я без житла з дитиною залишилася. Я проживаю в гуртожитку, в якому написані об'яви, що на сьогоднішній день, на цей рік не буде опалення взагалі. Всі сьогодні присутні, вам байдуже, вони в шкурі, що ми поймімо, вони в шкурі. Постановою Кабміну на вирішення житлових проблем 4 таких вінницьких сімей було виділено понад 1 400 000 гривень. Де квартири або куди поділися гроші, жінки спитали з депутатів облради та присутнього на сесії губернатора. Кошти отримані, вони знаходяться на рахунках департаменту з надзвичайних ситуацій. Із розрахунку 6 000 гривень за 1 квадратний метр. У Вінниці ви хочете квартири у Вінниці. У Вінниці за ці гроші, за 6 000 гривень, 1 квадратний метр квартири придбати неможливо. Середня вартість квадратного метру житла у Вінниці – 10 тисяч гривень. В обласній адміністрації порахували, до виділених Кабміном грошей на сьогоднішній день не вистачає 980 тисяч. На них і чекають. Вже сьогодні проведені переговори із 3 компаніями в місті Вінниці, які готові виділити це житло, і воно зарезервовано фізично, лише немає проплати. Профінансувати різницю з обласного бюджету змоги немає, пояснив Анатолій Олійник. За його словами, фінансування подібних програм з бюджетів різних рівнів одночасно законом заборонено. Крім того, у області ще майже 50 родин, які втратили своїх героїв. Для них усіх не вистачає 9 мільйонів гривень. Для обласного бюджету, кажуть керманичі, сума непідйомна, тому проблему треба вирішувати на державному рівні. Ми зробили лист для того, щоб відреагував на це Кабінет міністрів, для того, щоб поправили в цілому і поставили всіх в рівні умови, і щоб всі сім'ї загиблих в Україні мали розрахунок 10 тисяч там, чи 9 тисяч. Облрада проголосувала за звернення до Кабміну із проханням дофінансувати потрібну суму. Відповідь з уряду має прийти за 10 днів, а поки вирішили направити до родин загиблих спеціальні комісії. Визначити, чим можна допомогти родинам, допоки вирішується питання. Також проголосували за фінансову підтримку учасників АТО і їхніх родин. Нами було ініційовано про виділення додатково по 30 тисяч гривень на кожну сім'ю загиблого учасника АТО. І по 10 тисяч отримали поранені. Окрему подяку жінки загиблих героїв висловили голові облради за те, що їхнє питання на сесії розглянули останнім та змусили 3 години чекати своєї черги. Дуже низько, коли от ви всі депутати стоїте, співаєте гімн «Душу і тіло ми положимо», то наші чоловіки вже положили цю душу і положили тіло. Ви не розумієте, в якому стані знаходимося ви. Ми як низько з вашого боку так до нас відноситися. Дісталося на горіхи і громадським активістам. Питання. Нам допомагають організації скіпу, нам всі, крім вінницьких організацій. Я вам от ви ж думали, ви навіть не знали, що у вас є такі сім'ї. Загалом на сесії депутати розглянули понад 50 питань, зокрема рекомендували місцеві радам демонтувати пам'ятники комуністів, які причетні до репресій і Голодомору. А ще проголосували за визнання воїнів ООН УПА воюючою стороною у визвольних змаганнях за незалежність України. А питання щодо призначення головних лікарів медзакладів області відклали до наступної сесії. Лариса Бондар, Вадим Гірявенко, новини, телеканал «Віта». Тим часом у Вінниці військовослужбовці, вінничани, які воюють в зоні АТО, а також переселенці з Криму та східних регіонів, які заважали залишитись у Вінниці, вже стали учасниками програми «Муніципальне житло». 207 квартир у 2 будинках по вулиці Чехова між городянами традиційно розподіляли жеребкуванням. Ціна квадратного метру в новобудовах трохи більше 6,5 тисяч гривень. Об'єкт ведуть в експлуатацію поетапно протягом 1,5 року. Всього заплановано побудувати понад 11 тисяч квадратних метрів житла. Майбутнє
Такі споруди будуть зводитись із застосуванням сучасних енергозберігаючих технологій. Якість цього житла достатньо висока і достатньо, ну, я вважаю, що співвідношення ціни і якості, звичайно, на користь тому, що це житло, ну, потребує найменших затрат потім для проведення якихось ремонтних робіт. У Вінниці незабаром може з'явитися нове потужне підприємство. Українська пивна компанія, виробництво якої знаходиться у Криму, хоче придбати у Вінниці земельну ділянку. На позачерговій сесії міської ради ухвалили рішення про участь цього інвестора у земельному аукціоні. Компанія на майже 20 гектарах планує розмістити завод з виробництва холодильної техніки та логістичний центр. Ми передбачаємо, що буде створено додатково 3 тисячі робочих. І саме головне, що для тої території, це буде вже як таке підприємство, щоб ця територія розвивалася і надалі. Троє загинула та одна людина травмована внаслідок аварії, яка стала сьогодні по обіді поблизу Ладижина. Легковик «Део» зіткнувся з мікроавтобусом «Опель». Від потужного удару водій легковика та двоє його пасажирок загинули на місці пригоди. Одній жінці було 45 років, особа іншої встановлюється. Знадобилась меддопомога і водієві буса. Його відвезли до лікарні. Наразі правоохоронці проводять експертизи. Водій не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу, чим допустив зіткнення з автомобілем «Opel Vivara». Внаслідок чого водій і двоє пасажирів автомобіля «Део» загинули на місці. Дивіться у другій частині програми. Буржуйка, лазня, не вистачає миру. Кровна допомога бійцям АТО. Вінничани продовжують обігрівати своїх бійців, які воюють на сході, збирають теплі речі, харчі, спальні, мішки, медикаменти. Черговий вантаж відправили сьогодні у зону АТО. 61 індивідуальний мішок із теплими речами за кілька днів отримають призовники 9-го батальйону тероборони у зоні АТО. У пакунках зимові куртки, утеплені брюки, балаклави, по кілька пар рукавиць та шкарпеток. Все разом потягло майже на 100 тисяч гривень. Кошти збирали всім містом. Такі акції, вони згуртовують вінничан для такої доброї справи. І крім того, наші хлопці, наші бійці теж розуміють, що вони там не залишені і що наші вінничани, наші земляки їм допомагають. Акцію допомоги військовим влаштувала і громадська організація «Вінницький клуб ділових людей» разом із батьками та учнями 7-го Б-класу школи-ліцею номер 1. Зібрали засоби особистої гігієни, каремати, теплі речі, медикаменти, листи, малюнки та патріотичні сувеніри. Принесли допомогу воїнам АТО, які заслужили на неї, адже вони воюють за нашу Україну. Передати нашим хлопцям привіт з Вінницької області, щоб вони відчули підтримку наших дітей, наших товаровиробників. А в дітках це можливість виховати і повагу до нашої країни, любов, підтримку до бійців, співчуття. Долучились до доброї справи і підприємці Вінниччини. Вони сформували для бійців продуктові пакети. Усе зібране добро уже вирушило на схід. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». В куртках та шкарпетках бійці 9-го батальйону ще й грітимуться біля буржуйок. Їх спеціально для сходу придбали працівники пенітенціарної служби. Спочатку планувалось зробити обігрівачі власними силами, проте це б зайняло більше часу, а зимно воякам вже сьогодні. Тож було вирішено закупити чавунні буржуйки і вже цими вихідними їх доправлять в зону АТО. 30 чавунних печей та устаткування до них передали працівники Вінницької обласної пенітенціарної служби бійцям 9-го батальйону тероборони на схід. Витратили на придбання обігрівачів 100 тисяч гривень. Гроші здавали для наших бійців, для Вінницького батальйону, які знаходяться там зараз на АТО. Це було не примусово, добровільно, хто скільки хотів, міг, тільки здавав. Здавали для того, щоб допомогти хоч як-небудь. Не шкода? Ні, не шкода. Треба буде, значить, будемо здавати ще. Одна піч може обігріти 30 квадратних метрів. Це удосконалений варіант колишніх буржуйок. Вони легко розкладаються та складаються, а відтак мобільні. Хоча й важить кожна 70 кілограмів. Ми хотіли б, щоб ці наші печки ці зігріли не тільки їхні серця, не тільки їхні тіла, але й дали їм віру в те, що все-таки перемога не за горами. І ми пишаємося тим, що вони
здобувають, виборюють нам незалежність, виборюють нам перемогу. Палити в буржуйках можна дровами, причому закидати їх треба раз на півдня. Печі для обігріву разом з провіантом та теплими речами, які додали інші благодійники, українські бійці отримають вже у суботу. Ірина Дідух, новини, телеканал «Віта». А ще у наших хлопців буде мобільна лазня. Вона вже поїхала до зони АТО. Про її необхідність бійці Вінницького батальйону говорили ще влітку. Передбачали, бої затягнуться до холодів. Лазня працює на дровах і вугіллі, розміщеному спеціально переобладнаному вантажному контейнері, який можна транспортувати на причепі. Лазню сконструювали за благодійні гроші. Аби її вчасно виготовити, працівники водоканалу та 45-го заводу працювали в дві зміни. Лазня на колесах поїхала до зони АТО у складі автоколони з черговою допомогою для потреб Вінницького батальйону. Пропускная способность 4, по-моему, тонны воды здесь. Это помывки одной роты за полтора часа. Так как, в принципе, роты сейчас раскиданы, відповідно до завдань, на больших расстояниях, мобильность, она, прежде всего, выигрывает. То есть можно от точки к точке переезжать и каждую роту помыть. Хоть два раза в неделю помыть, могут помыть. Міліція здавала кров для поранених в зоні АТО. Всього в акції взяли участь 30 чоловік. Серед них були і правоохоронці, і які побували на лінії фронту. Зібрана кров піде на потреби лікувальних закладів області. Кров для поранених побратимів. 30 правоохоронців вирішили допомогти бійцям, які зараз знаходяться на лікуванні у військовому шпиталі. Більшість з тих, хто прийшов поповнити банк крові, і самі нещодавно повернулися з зони АТО. Ми раніше здавали кров, але після приїзду з зони АТО це відчуття воно стало більш гострішим, і будь-яка потреба, що стосується воїнів АТО чи задач для них, вона підтримується нами максимально, наскільки це можливо, і максимально зжати терміни. Тому ми однозначно зразу відгукнулися. Не залишились осторонь штатні працівники. Здати кров для тих, хто був на лінії вогню, вважають своїм обов'язком. Сподіваюсь, що здана мною кров врятує життя хорошому, приємному чоловіку або жінці і допоможе їм вижити. Банк крові необхідно поповнювати постійно, говорять медики, тому зараз проводиться забір усіх груп. Кров та її компоненти підуть не лише пораненим бійцям, але й на потреби усіх лікувальних закладів області. Вадим Потатуєв, телеканал «Віта». Це вся інформація на цю мить. На вашу чекає прогноз погоди, а вона обіцяє бути сонячною. Тож гарних вихідних і побачимось. У суботу очікується мінлива хмарність без опадів, вночі та вранці місцями туман. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі плюс 3, плюс 8. В день стовпчик термометра підніметься до плюс 16, плюс 21.